Майстер спорту України з велоспорту Назар Покойовий показує близько півсотні медалей, які здобув за 8 років на різнорівневих змаганнях у велоспорті. Спортсмен пригадує, як прийшов у секцію велоспорту. Любов до велоспорту почалась з того, як я сюди прийшов, але до того я вже був перепробував і танці, і баскетбол, і футбол. Але коли прийшов на велоспорт, це виходить, мені розказав про нього мій однокласник, але він вже перестав займатися. Я прийшов спочатку, мені ж не дуже сподобався, але потім тренер заходив, почали брати на змагання, я почав дивитися на країну, почав потім виїжджати за кордон, і якось так появилась любов до велоспорту. Прийшов маленький, мабуть, прийшов, як завжди, діти покататися, і зразу попав, скажімо так, в такі русло, що ми десь з'їздили і в лагері зимою. Ми віддихали тоді, як мені пам'ятається, місто Ворохта. Зразу попав в Карпати на виїзд, трошки позаймалися. І, напевно, йому сподобалось. Но був такий період, що навіть і також прийшло такий момент, що він розчарувався, чи я, коли був ще маленький, і деяких період не ходив, не займався. Я прийшов, запитався причину, а він так не зміг пояснити, але прийшов і почав далі займатися. Але розкриватися як спортсмен він десь почав вже у юніорському віці. Тренування тричі на тиждень та участь Назара у різнорівневих змаганнях дали свої результати, каже Володимир Павелко. Минулого року він вже таки проявив себе на повну, скажімо так, коли був основний чемпіонат України і в груповій гонці він здобув перемогу, неочікувано для багатьох. До речі, до того був чемпіонат України серед юніорів, тому що він ще минулого року був юніор. І також багато для декого неочікувано і став переможцем такої гонки «Омніум», яка складається з 4 різних видів, і за підсумком він став переможцем. Було досить несподівано і для нього, і для цього, завдяки тому він попав на чемпіонат Європи. Минулого року Назар Покойовий брав участь у чемпіонаті Європи з велоспорту. Там посів 14-ту сходинку. Просто хотілося б побачити, ясно, на професійних гонках, але це вже буде часом, треба ще тренуватися наполегливо. І хотілося б більше виїздів за кордон, напевно. Зараз має бути через тиждень чемпіонат України зимовий. Це перші змагання цього року. І там би хотілося б добре показати, а там вже і відбір на чемпіонат Європи. Зараз спортсмен готується до зимового чемпіонату України, який стартує 14 лютого у Львові. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини.